я такого ще не бачив. Привіт. Звідки ти взявся? Твій мозок виробляє небезпечні дози кортизолу і адреналіну. Тобі потрібно заспокоїтись. До речі, я складений з мікроскопічних наноботів. Ти намалював робопса, я став робопсом. А це попандос. Що не так з моїм попандосом? Ой, яка новота. Як його звуть? Фокстер. Його звати Фокстер. Здається, вона тобі подобається. Я знаю, як привернути її увагу до тебе. Макс, не розумію, що вони роблять. Що ти надумав? Довірся мені, Макс. Я й не знала, що ти такий крутий. Як ви знаєте, мої наноботи мають здатність змінювати свою форму відповідно до потреби задач у будь-якій галузі. Ніхто і ніщо не перевершить моїх наноботів у надійність та ефективність.